вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. У Полтаві відновив роботу Центр допомоги жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах під час вагітності. Лайф-центр відкрили у березні цього року. Але в період посиленого карантину заклад працював дистанційно. Як запобігти абортам та на яку підтримку розраховувати у Центрі допомоги? Це допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Олена Пчілякова, директорка Полтавського лайф-центру. Доброго дня. Доброго дня. Та Марина Карацюпа, психолог Полтавського лайф-центру. Доброго дня. Вітаю вас. Про роботу Центру допомоги жінкам у Полтаві мої колеги зі служби новин підготували сюжет. Давайте подивимося. У цій кімнаті подвічі на тиждень із кожною клієнткою зустрічається Олена Пчелякова. До неї у лайф-центр приходять переважно молоді мами та вагітні. Жінкам надають психологічну підтримку, навчають будувати стосунки і планувати бюджет. На час карантину центр працював дистанційно, каже Олена Пчелякова. В телефонному режимі спілкувалися, деякі, які мають можливість інтернету, ми займалися і в Zoom з ними. Після послаблення карантину до центру знову прийшла полтавка Яна. Вона самостійно виховує трьох синів. Наймолодшого, трирічного Ростіка, взяла із собою на заняття. Найбільше подобається це спілкування з людьми, получається, і що воно дає? Ну, більше, як сказати, ну, дивися на життя по-іншому, ну, і самооцінка, ну, більше там думаєш, що ти жінка, гідна, ну, чогось кращого. Завдяки цьому ти стремишся щось краще там змінити в своєму житті. У закладі вагітним, які потрапили в скруту або не знають, чи виношувати свою дитину, допомагають безплатно. Ми існуємо на пожертви людей з усього світу, з Європи, з Америки. І також нам допомагають люди з самої Полтави, з України, хто може коштами, хто може продуктами, хто може. Тим, хто потребує, можуть допомогти й із одягом. Мамочка може вибрати, що їй подобається, який колір хлопчик, дівчинка, там всякі колготки, носочки. Ось ще нам добрі люди прислали шапочки. Частину кімнат у лайф-центрі ще ремонтують. Тут в нас проходять консультації. Консультації для жінок, які мають кризову вагітність. Ну, різні обставини бувають в житті. Так що ніхто не забажав, кімната маленька, ще трошки облаштуємо, повісимо штори, може ще який декор. Облаштовують також кімнату для дітей. Доки жінка на заняттях, малеча може бавитися іграшками чи дивитися мультфільми. Із дітьми та клієнтками центру працює десяток волонтерів. Волонтери в нас всі дуже різні, різного віку. Є студенти, є бармени в кафе, є просто пенсіонери, є дуже зайняті особистості, які працюють в міськраді, є мама багатодітна. Саме головне – це велика вдячність, коли ти бачиш цих дорослих діток, що мама приходила вагітна і вона не знала, що їй робити, чи залишити, чи народити. У Полтаві такий центр допомоги жінкам один, в Україні їх 6. Олено, скільки вже маєте постійних клієнток у Полтавському лайф-центрі? На цей час ми маємо 4 клієнтки. З них 2 такі більш-менш ми активно, ми займаємось, ми проводимо програми навчальні. Саме в «Чисто заробляй» є така в нас програма. А ще 2, вони так, що ми поки що спілкуємось телефоном, підтримуємо стосунки. І з якими проблемами звертаються до вас полтавки? Взагалі, на цей час, що в нас сталося, ці клієнтки, взагалі, що одна, що інша звернулися за допомогою, тому що в них, ну, зараз, скажімо так, вони дуже вразливі, і вони потребують допомоги, матеріальної, так вони вважають. Але насправді, в першу чергу, вони потребують психологічної підтримки. Як жінки сприймають небажану вагітність? Розкажіть, будь ласка. Ну, як психолог-волонтер, можу сказати, що, знаєте, жінки, коли знають, що вони беременні, і вони цього не планували,
Сначала это может быть страх, это эмоции в основном, ну, увы, негативные. И вот кто первый, знаете, говорит, кто первый подаст женщине руку помощи, или кто-то ее поддержит, или скажет, иди сделай аборт, и у тебя не будет вообще никакой с этим проблемы. Или же ей все-таки скажут, мы рядом, мы поможем, не отчаивайся, выход есть. Потому что первое, когда женщина оказывается, как мы называем, увы, такой нежелательной беременности, хотя сами эти два слова, они не могут стоять вместе, по логике вещей, да. Когда женщина оказывается в таком состоянии, возле нее нет никого, кто бы мог дать ей поддержку. И вот наша задача – найти этот ресурс для женщины, сказать, во-первых, мы есть, мы не оставим, и помочь найти в ее окружении ресурс, в ней самой найти, благодаря классам, найти ресурс, что она сможет. Знаете, есть даже такое выражение у нас, да, что если Бог дает ребенка, Бог даст и на ребенка. И мы в своей жизни, в своей практике мы видели массу случаев, когда женщина, которая сказала «да» ребенку, который уже у нее есть внутри, который развивается, вона ніколи б там не жаліла. Як ви пояснюєте жінкам, у яких небажана вагітність з їхньої точки зору, що потрібно зберегти дитину, зберегти життя? Ну, в основному... Ось ви маєте научність. В основному, прежде всего, це індивідуальний підход. І перше, що ми говоримо жінці, це її ребенок і це її вибір. Ми не можемо сказати їй, делай или не делай аборта. Все, що ми можемо розказати правду. И мы ей рассказываем, вот здесь тоже на экране, я думаю, увидите, мы рассказываем правду. Что же происходит, то есть что же такое зачатие, за уникальной жизни. Вы знаете, я сама была удивлена, когда узнала, что в самой первой оплодотворенной клеточке человеческого организма, ну, все мы знаем, есть ДНК, которая несет наследственную информацию. И вот в этой клеточке содержится информация вся о будущем человеке, пол, цвет глаз, склонность к талантам, склонность к болезням. Там уже все-все есть. Когда ученые взяли эту информацию и разместили на формат А4 листа, это заняло около миллиона листов. То есть самые первые клеточки – это уже человек, как знаете, в миниатюре, закодирован. И потом человек начинает, новый это человечек начинает развиваться. Это не часть мамы, потому что у него совершенно другой ДНК. 50 от мамы, 50 от папы. И мы рассказываем то, что на 18-20 день уже бьется сердце ребенка. Многие этой информации даже не знают. Если вы посмотрите, вот как развиваются детки, вот это самый маленький, это ребеночек, которому 7 недель. Рядом возле него ребеночек, которому 8 недель. Это точный муляж, самое так выглядит детям. Да, это детки в натуральную величину. Задумайте, всего-навсего 2 месяца, 8 недель, но у ребенка есть уже все органы. Они еще не сформированы, как у нас. Сердце, конечно же, еще не четырехкамерное. Все это еще только-только, но оно уже все есть. Здесь, смотрите, представлен вам ребеночек 9 недель и 10 недель. И если посмотреть очень внимательно, смотрите, 7 недель и 10 недель. Временная разница, очень легко посчитать, всего-навсего 3 недели. Но в это время ребенок подрос как минимум в 3 раза. И он не просто подрос, он очень сильно формируется. В 7 недель уже сформированы глазки, закрываются веки. Уже в 10 недель формируется на пальчиках уникальный всех у нас рисуночек. То есть ребенок интенсивно развивается. И многие еще говорят, так еще там ничего не видно. Многие нам говорят, так там еще сгусток разумной материи или неразумной. Говорим, нет, это не рыбка, это не жабка, это он, ребенок не похож ни на что другое, как только на человека, который развивается. И это мы все показываем, и это мы все рассказываем. И когда женщина вот это все осознает, что внутри нее жизнь, и она уже есть, сердце бьется, и ребенок живой, он ощущает. Если была масса экспериментов, если ребеночка уколоть, он одернет ручкой. Нервная система начинает уже, ну как, работать. То есть она уже есть. Она не такая, как у нас сформированная, да? Но она уже есть. Ребенок чувствует боль. А наибольшая лялька – это майже точная копия новонародженной дитины? Нет. Давайте вам немножко по порядочку расскажу. Вот это ребеночек, если можно, да? 12 недель. Уникальность этого ребеночка в чем? 12 недель. Уже можно увидеть, мальчик это или девочка.
и на УЗИ-аппаратах часто говорят уже, когда женщины проходят УЗИ-обследование, или намного позже. И особенно, когда, знаете, бывает, часто приходит женщина беременная и говорит: ой, мы так хотим там с мужем, молимся, чтобы был мальчик. Я говорю: поздно. То есть, что уже есть, то есть самые первые клеточки уже известны, это будет мальчик или девочка. И очень интересно, многим еще говорим, особенно студенты очень интересуются этим, кто отвечает за пол ребенка, папа или мама. Так вот, чтобы все знали, дорогие слушатели, за пол ребенка отвечает папа, не мама. Поэтому мальчик или девочка, все зависит от мужчины. Вы забыли сказать про символичное значение наибольшее, лялька? Символичное значение. Это ребенок, здесь у нас 30 недель. 30 недель, можете посчитать, это 7,5 месяца. Уникальность деток, которые вот представлены уже, как мы говорим, покрупнее, да, в том, что когда ребенок развивается, он очень похож на младенца, который, ну, уже после 9 месяцев появится в свет. Ребенок уже имеет свое время сна, бодрствования. Это не совсем так, как у мамы. Мама может спать, а ребенок может проснуться и гулять. Ребенок сосет пальчик, переворачивается. Ребенок слышит, но с разницей 10 Гц. Ребенок видит, была масса экспериментов. Есть даже такая наука, как, знаете, психология, и есть раздел пренатальная психология, то есть развитие ребенка внутриутробное. Была масса экспериментов, и доказывающих то, что ребенок слышит и даже запоминает. Когда ребенок рождался, и если мама во время беременности с ним разговаривала, слушала одну и ту же музыку или читала одну и ту же сказку, ребенок реагировал. Ребенок точно так же будет реагировать и на папин голос, если папа разговаривал с ребенком. Это тоже уже проверено. Олена, до вас запитання. Ви сказали, що жінки, які приходять до центру, потребують матеріальної допомоги з їхньої точки зору, а з вашої точки зору більше їм потрібна психологічна допомога. Розкажіть про це докладніше, що ви мали на увазі. Так. Якої матеріальної допомоги потребують жінки, які до вас звертаються? До нашого центру звернулися це декілька дівчат, і вони дійсно, ну як сказати, в цій ситуації, що вони опинилися, вони... Їм не вистачає продуктів, одягу. Чого вони бояться? Їм не вистачає більше як підготовки, напевно, до цієї ситуації, в якій опинилися. Напевно, що чи батьки, можливо, школа, можливо, я не знаю, хто це ще, якісь не внесли свій достатній вклад в розвиток і психологічний стан, ну, цієї жінки. Тому що в цих жінок зазвичай неправильно складаються відносини, по-перше, із чоловіками, це по-друге. По-перше, я б сказала, відносини до самої себе. Своя самооцінка, дуже занижена своя самооцінка, тому що вони опинилися в такій ситуації. Невірне становлення відносків з протилежним полом. І елементарно, вони не вміють рахувати гроші, тому що бувають такі ситуації, коли жінка, і вона має дітей, і, але вона невірно розраховує свої гроші, і вона опиняється в той ситуації, що вона просить про допомогу зовсім, ну, чужих людей. Не в родини, не в ще когось, а саме от таких, як ми. У сюжеті, який ми дивилися, йшлося про те, що якщо жінка цього потребує, їй допоможуть одягом. А як щодо інших речей, необхідних, коли народиться дитина, коляска, підгузники і тому подібне, це можуть їй допомогти? Ви знаєте, якщо нас... є матеріальна скрута. Так. Ось якраз нещодавно в нас була така ситуація, в нас народила дуже молоденька мама, дуже молоденька, вона ще студентка. І так, звичайно, ми допомагали всім, чим могли. Ми маємо свою сторінку на Фейсбуці, і ми звертаємось до людей, хто чим може, будь ласка. Якщо в нас є нові речі, ми допомагаємо цими новими речами. Але якщо в нас не вистачає своїх ресурсів, ми звертаємось до людей. І, слава Богу, в нас дуже багато небайдужих людей до цінності людського життя. І вони допомагають, хто коляскою, хто, можливо, гроші перейшли саме на цю мамочку, хто свої речі віддає, що вони вже не потрібні. Різні випадки, викручуємось, допомагаємо, і, слава Богу, дитинка продовжує своє життя вже, так би мовити, їй достатньо того, що вона має на той момент.
Бувають і такі також, випадки? Також на той час, коли мама народжує, вже в пологовому будинку, ми зустрічаємо, якщо в неї нема нікого, ми її зустрічаємо і допомагаємо. Також супроводжуєте. Так, підтримуємо, психологічну підтримку надаємо. І надалі вже ми, так би мовити, налаштовуємо жінку на те, що ми тебе не залишимо, ми будемо з тобою. Зараз, наприклад, ця дівчинка, вона народила, в неї такий період, що їй треба трошки і самі війти свої обов'язки, свою роль мами. А надалі ми будемо з нею продовжувати, проходити навчальні програми, до речі, в нас є навчальні програми для молодих мам, декілька їх. Це «Вчись та заробляй» програма. Ось ми проходили з Яною. «Вчись та заробляй» – це програма, де ми вчимо мамочку, перше, усвідомити свою самооцінку, правильно встановлювати відносини з окружаючою середою і з партнером, якщо в них є, якщо нема, то просто, якби... Даємо як відбуваються курс. Ці заняття? Як відбуваються ці заняття? Так, звичайно, це все індивідуальне. В неї є свій робочий зошит. Їй начисляються бонуси за те, що вона виконала домашнє завдання. Якщо не виконала домашнє завдання, бонуси відраховуються. І потім вже за запізнення, за все нараховуються бонуси. Потім вже в нас є такий, умовно кажучи, магазинчик, де... У нас є продукти і є нові речі. І там же вона на ці бонуси, вона вже сама дивиться, що вона найбільше потребує або речей, або продуктів. І на ці бонуси вона вже може придбати ці необхідні їй речі. Марина Вікторівна, ви розповідаєте відвідувачкам центру, як правильно будувати стосунки у парі. Порадьте нашим глядачкам зараз, як це робити, основні поради. Звідти перейду на русский. Основное, что могу сказать, это главное в семейных отношениях, это слушать и слышать друг друга. И понимать, что мы, как мужчина и женщина, совершенно разные. Учитывать разницу. Это самое главное. Ведь что такое любовь? Любовь – это жертвенность. Это умение и это где-то терпение. И если вот этого не будет, увы, построить крепкую, счастливую семью у вас навряд ли получится. Поэтому вот этому мы и учим. Как правильно слушать, как правильно слышать. Мы рассказываем, чем мужчина отличается от женщины. То есть элементарные вещи, как видит этот мир мужчина. Потребности мужчин, потребности женщин. Все. Очень интересно, тоже скажу несколько слов. Девочки, особенно беременные, говорят, вы знаете, когда первый раз сказала мужу, что беременна, я же ожидала реакции, как в сериалах. Что муж сейчас тут будет от радости цветы дарить. Это сейчас будет такая эйфория. И говорит, я вижу в его глазах ступор, я вижу непонимание, переосмысливание информации. Почему же так? Почему это не радостная новость для него? Говорю, ну, во-первых, потому что он мужчина, и он устроен по-другому. И мы рассказываем, как мужчина воспринимает информацию. Когда приходят к мужчине отцовские чувства, они совершенно приходят не так, как к женщине. То есть масса вот такого всего, чего мы рассказываем, учим, и что помогает строить отношения. Бывает очень хорошо, когда приходит женщина вместе с мужчиной. То есть когда двое молодых людей, немолодых людей, то есть семейная пара, они хотят изменяться, хотят быть счастливыми, хотят изменять свою жизнь. Працювати над собою. Да, работать над собой. Олена, ви розповідаєте жінкам, як правильно планувати бюджет. Чому це важливо? Так, це дуже гарне запитання. Якраз перед цим, як до вас прийти на передачу, у нас була клієнтка, і ми з нею розписували її бюджет. Розписували її бюджет, тому що, чому ти опинилася в цій ситуації, чому тобі не вистачає грошей, давай подивимось, прикладна арифметика. Одне діло, коли ти просто там кажеш, там мене стільки, мене те, але вже коли ти розписав це все на папір, подивився, порахував, ти вже іншими очима на все це дивишся, робиш якісь свої висновки, де в тебе густо, де в тебе пусто і де в тебе, як то знаєте, колесо таке, чи воно буде котитися, чи не буде котитися. Ну, я вважаю так, по-перше, щоб діти не голодували,
фінансова грамотність нам потрібна, це саме перше. Ну, а по-друге, вже дійсно, щоб ти була нормальною жінкою, якою не в тебе, не просто, що в тебе голодний блиск в очах, тому що тобі нема що їсти, і ти вагітна, а що ти самодостатня, і міняється все тоді. Міняється відносини до себе, до дітей, до окружаючих. Коротко, самі можете знаєте, пояснити, да? Як його правильно планувати? Як сказати? Ми просто... Можливо, якісь першочергові витрати? Так, звичайно, пишемо всі, як то кажуть, першочергові, без яких ти не можеш обійтися. Це все сумуєш і дивишся на це, вже що можеш ти собі дозволити, без чого ти можеш обійтися. Все елементарно, все дуже просто. І, ну, якби... Але зазвичай ми самі буває в такій ситуації, що ми цього просто не робимо і опиняємося в якихось скрутних обставинах. А насправді все дуже просто. Просто треба порахувати, як ви сказали вірно, першочергові свої розходи, розтрати, без чого не можеш обійтися і що обов'язково є. Так. Нас дивляться також жінки, які потерпають від домашнього насильства. Яку ви допомогу можете таким жінкам надати, тим більше, якщо вагітність є? Це дуже складне питання. Саме на цей час в цьому приміщенні, де ми робимо ремонт, в нас є одна кімната, і вона передбачена кімната для матері і дитини. Якщо, як то кажуть, дасть Бог і все складеться, ми зробимо цю кімнату, але ця кімната в нас буде лише на, ну, на короткий час. Не натривалий. Да. Довго у вас саме, не можна залишатися? Так, саме, щоб вона прийшла, могла опанувати себе, щоб могла прийти в себе, щоб подивилася, що необхідно і ми з своєї сторони, що зможемо допомогти, або до яких служб звернутися, або декому зателефонувати, або тож, може, дійсно якусь квартиру зняти, якщо будуть можливості, будуть кошти. Так, а хто опиняється в цій ситуації? Ви знаєте, дуже близько я з цим не стикалася так, щоб в своїй практиці. Ну, а життя, те, що в нас було, які випадки такі, то, да, ми допомагаємо, але, по-перше, ми допомагаємо інформаційно, в першу чергу, а потім вже дивлячись від своїх ресурсів. В Україні зараз 5 подібних центрів, так. Один у Гданську і один відкрився у Філадельфії, так, ви розповіли на початку. Так, так. Хто ініціатор цього проєкту і хто фінансує діяльність лайф-центрів, мережі лайф-центрів? Дякую за запитання. Директор нашого центру «Збережи життя» та «Лайф-центр Україна». «Лайф-центр Україна» є Надія Гординська. Надія Гординська, вона сама українка, і вона працювала в такому пролайф-центрі в Америці. І коли вона побачила це все, в неї в житті був такий випадок, що вона втратила дитинку. І їй прийшло це на серце, що може таке саме і зробити в Україні, з її слів, як вона сказала, зберегти життя в Україні. Бачите, в нас є наш флаєр «Збережи життя», і ми, наша місія «Збережи життя», і саме не тому, щоб жінка, яка пройшла аборт або зробила аборт, щоб ми відвернулись від неї. «Збережи життя» – це значить, що ми допомагаємо їй в любі скрутні обставини, які вона опинилася. Але, по-перше, ми маємо зробити все, щоб вона зберегла життя. Давайте і якщо вже пояснимо вона, нашим глядачам, чому важливо зберегти дитину, які негативні наслідки абортів. Ну, і для суспільства, і для здоров'я психолог. Жінки. Да, це краще, ну, Марина, відповідь. Психолог могу сказати, прежде всего, що жінка, зробивши аборт, це скаже будь-який врач, будь-який гінеколог, ну, как бы ее организм очень сильно от этого страдает. Это там и гормональные стрессы, и масса-масса потом проблем будет с ее здоровьем. Это что касается физиологии тела. Что касается психологии, женщина, сделавшая аборт, никогда в жизни его не забудет. В психологии есть такой термин – постабортный синдром. И реабилитация очень-очень сложная и долгая. Я общалась с много женщинами, которые сделали аборты 20, 25, 30 лет назад. Они все помнят эти аборты. И каждый раз со слезами на глазах. Это не просто, знаете, сделать операцию, вырвать зуб. Это боль сродни боли утраты близкого человека. И с этой болью
увы, наши женщины живут годами. Это боль часто трансформируется в ненависть к мужчинам, если особенно мужчина подтолкнул аборту, гиперопеки детей, которые есть, или ненависти к детям. То есть трансформация бывает очень-очень сложной именно в эмоциональном плане. Но, увы, нету в основном ни одной женщины, которой постабортный синдром не коснулся. Согласно статистике, 95% женщин переживает постабортный синдром. Но знаете, у нас, как у женщин, мы эмоциональные, есть такая, знаете, мы всю боль, мы где-то закапываем очень-очень глубоко. Но, увы, она никуда не девается, она в что-то потом трансформируется. Поэтому наша задача, мы рассказываем, мы не принимаем решения за женщину. И если женщина будет настаивать и скажет, я все равно пойду сделаю аборт, ты имеешь право. И если она после аборта опять придет к нам и скажет, я сожалею, мы не скажем, знаете, ей, ну, извини, ты нас не послушалась, мы будем с ней работать. Мы будем вытирать ее слезы, мы будем ее поддерживать. Скажу даже больше, особенно если нас слушают мужчины. Дорогие мужчины, я не видела еще ни одной женщины, которая добровольно пошла бы на аборт и была этому рада и с улыбкой вышла после сделанного аборта. Если Олена, у нас завершується ефірний час, вибачте. Олена, скажіть, будь ласка, на сам кінець, куди звертатися, де ви знаходитеся, за яким розкладом працюєте жінкам, які цього потребують, які опинилися в складних життєвих обставинах? Де знаходиться центр? Ми знаходимося в місті Полтава, на Південному вокзалі, площа Слави, 5. У нас є телефони наші, куди можна звернутися. І, будь ласка, ми, як нас називають, центр допомоги. Покажіть, будь ласка, тут написано номер телефону, так? Центр допомоги кризової вагітності, лайф-центр. І наші телефони 098-555-0165 і також 099-555-0165. Чекатиму ваших дзвінків. Дякую вам за розмову, шановні гості. Про центри допомоги жінкам у Полтаві говорили з директоркою Полтавського лайф-центру Оленою Пчеляковою та психологом Мариною Карацюпою. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!